Україною продовжують возити прем'єру «Дзідзьо» – контрабас. І це також комедія. Лідер гурту «Дзідзьо» Михайло Хома зізнався, сценарій писався особисто з нього. Тобто глядачеві покажуть реальні історії реальних бовдурів. У картині зайняті відомі актори – Рима Зюбіна, Олександр Вертинський, Володимир Горянський, а головну жіночу роль зіграла Олена Лавренюк. Саме вона і поламала плани вищезгаданих бовдурів. У столиці презентація «Контрабасу» стала однією з перших гучних вечірок сезону. У Дніпрі стрічку теж зустріли, але скромніше. У мене є велика мрія. Заради неї я піду на все. На все. І навіть більше. Я його не фанатка, но из-за подруги пришла посмотреть, и вдруг стану фанаткой тоже. На прем'єру комедії «Дзідзьо» «Контрабас» у Дніпрі зібралися сотні людей. Зал кінотеатру «Мосткіно», здається, навіть стіни розсунув у бажанні вмістити всіх. Найчисленніша аудиторія – діти від 5 до повноліття. Найменші погодилися сидіти на руках у старших. А деякі батьки навіть із сумом поступилися квитком своїм дорослим чадам. Хоча стрічка і не дитяча, але відмовити справжнім фанатам «Дзідзьо» та ще й 1 вересня – це нахабство. Десь, напевно, за тиждень чи може за два я побачив рекламу фільму у Фейсбуці та й в інтернеті. Мені дуже зацікавилося його подивитися, адже обіцяють бути дуже цікавим. Тому що там знімається зірка. Ну, я пекельна прихильниця «Дзідзьо», можна сказати, він мій земляк, і я дуже ціню його творчество. Мені шалено подобається. Такої людини, як він, я ще ніде не зустрічала, де можна посміятися від душі. Шутки унікальні. Ну, мені подобається його творчество, мені подобаються його пісні. Мені більше в ньому подобається те, що він показує всі мінуси, але приводить це в такий жарт, і це стає і смішно, і всі в тому жарті знаходять себе, але не подають виду для цього. Дідзя дуже позитивний чоловік, прийшлося з ним спілкуватися. Очень класне чувство юмора. І він дуже любить дітей. Людина батарейка, в якій ніколи там не закінчиться енергія, який готовий ділитися з усіма своєю енергією. Він веселий, смішний. Дуже класна людина. Завжди знає, де пошутити можна. Це українське кіно, його потрібно підтримувати. Заполучити виконавця головної ролі під час презентації фільму – майже небезпечний квест для журналістів. Михайло Хома в полоні шанувальників. Роздає автограф, інтерв'ю, фотографується і селфіться. Згадуємо, що терпець тебе шліфує, терпимо і от маємо винагороду. У натовпі натрапляємо на актрису Альону Лавренюк, яка з усіх сил маскується під пересічну глядачку. Але це їй вдається погано. Быстро все мордами вниз! Привет, я Алена. Знімаюсь зараз теж у фільмі копродукції ісландського режисера. Тобто, в принципі, робота у мене, окрім «Дзідзьо», є. Так, це копродукція, я там граю виховательку дитячого будинку. Копродукція з Ісландії з Україною. Я якраз приїду до Дніпропетровська зі своєю виставою, запрошую. Называется «Идеальная семейка», режиссер Дмитро Богомазов. Подбросьте меня в одно место и получите то, что хотите. О, долю. Тим часом дивимося, чи не вирвався Хома з міцних обіймів закоханої публіки. І обурено констатуємо, «Дзідзьо» розчинився у просторі «Мосткіно». Без шансів отримати інтерв'ю йдемо геть, аж раптом спрацьовує закон парності. Втомлений Михайло спробував заховатися в непримітну нішу кінотеатра. І хоча фанати наздогнали й тут, але програмі «Культурне меню» «Дзідзьо» не відмовив. Тепер уже шанувальникам доводиться шліфуватися. Хоч на 3 хвилини, а він наш. Давай, підходь. Кажи. Доброго дня, скажи, будь ласка, чим тобі сподобався фільм цей? Які емоції? Ну, по-перше, це є мій перший фільм повнометражний. Це є, по суті, така маленька дитина. Симпатична, гарна, розумна, цікава, яку я приніс показати вам. Я думаю, що ви закохаєтеся в цей фільм, бо він зроблений з великою любов'ю. Велика кількість людей робила 1,5 року той фільм. Я думаю, що ви після того підкажете мені, що далі робити. Бо концерти то будуть концерти,
А ще можна буде і фільми знімати. Не розтягуйте мені костюм до Дольче Габана! На тобі Дольче! На тобі Габана! Чувак, ти попав на 3 штуки баксів! Я не роблю це, а перепускаю через себе. Через серце, через голову, через любов. І воно виходить так, як виходить. Коротше так. У нас купляємо папероси, в Польщі здаємо, заробляємо гроші і видаємо борг. Тільки то хлопці. Контрабанду прикрили. Актори, от я від них дуже багато навчився, бо в нашому фільмі були так само і народні артисти. Але мені дуже цікаво, як вони себе поводять, коли вони приїжджають на знімальні майданчики, як вони себе поводять, коли вони після того їдуть. Дуже цікаво, я собі навіть раз переживав, бо народний артист України мав пасти переді мною на коліно. Думаю, господи, як я то переживу, чи то так пасує. Але артист, коли на знімальному майданчику, він себе має поводити професійно. Вірити в те, що робиш. Не просто, не сильно, а дуже сильно. Куди їдемо? Ми їдемо по справах Божих. Що приунили? Веселіше має бути! Що дивитися? То мій головний. Правда? Стоп! На майбутнє я очікую від фільму «Народну любов». Генеральний продюсер очікує бокс-офіс, а вся команда очікує на другу частину. Якщо ви мені підкажете, що я маю то зробити, ми то зробимо. Мама дзвонить. Що? Що ви робите? Та ховаюся, бо я вже дав 1000 автографів. І зараз їду на концерт, ще там 1000 автографів, потім 2 години концерт, потім 3 години і ще 1000 автографів. Так що я трошки такий змучений, а змучений через те, що ми наш фільм возимо в кожне місто. На порталі кінотеатр.ua «Дзідзьо Контрабас» отримав рейтинг 8,65 із 100. Непогано, як для новачка кінопрокату. Та нехай на вас не впливає чужа, хоч і колективна думка. Отримайте власні враження. Їдемо на митницю, все нормально, ми ж встигаємо.